Вірш про осінь. Ні, це не той вірш про осінь. Це той вірш про осінь, який був перед тим віршем про осінь, який, ну, доалкогольний синдром завершується. До алкоголю лишається все менше часу. Я відчуваю це. Це відчуває осінь, влаштовуючи свій черговий демарш, свій черговий жахливий жовтим. І знову ти. Ти з'являєшся разом із першим холодом. Неочікувано, але помітно. Таке знайоме відчуття. Ці букви. Мої пожовклі осінні листи, що падають на електронну адресу. Я вчора забираю на Одесі самим собою, рухаю їх. Виявляється, це осінь не така вже й холодна. Виявляється, осінь – це ти. Ти і алкоголь.